Завітала Покрова й на оновлене шкільне подвір'я 72-ї школи. Завдяки успішній участі в конкурсі проєктів «Громадський бюджет» відтепер по ньому ходитимуть новоспечені Джури та Лелі – школярство молодших класів. Коли школа прикрашається, коли жителі мікрорайону і інших районів бачать, наскільки квітне школа, наскільки вона стає кращою, вони хочуть вести сюди своїх дітей. 10 років назад то в школі було 200 учнів. На даний момент у нас 817 учнів. Посвятили козаки лицарського ордену Івана Сірка три класи. Слава Урус-Шайтана Івана Сірка, грози татар та турків відтепер торкнулася плече його нащадків – п'ятикласників Вікторії та Матвія на оновленому шкільному подвір'ї. Новий статус на втіху малечі. Все дуже радісно. Тепер я є членом козацтва. Все дуже добре, що я буду в майбутньому козаком. Ребятам треба розвиватися, історію України знати. Виїжджаємо часто ми на могилу Івана Сірка, на Хортицю, розказуємо історії козацтва, наших атаманів. Історичний літопис закладу не припиняється. Завітав до зеленого куточка школи міський голова і за традицією посадив деревце. В цьому році ми підводимо підсумки і дивимося на виконання всіх робіт 47 переможців громадського бюджету на Саксаганський район, 72-га школа. Вже вдвічі в проєкті виігрувала і зараз подали ще на наступний рік. Покровські смаковеньки, яких сила Селена на шкільному ярмарку, були на будь-який смак. А рецепт цієї смаженини, як виявляється, секрет фірми. Це традиційна українська страва. Ми придбали її за межами міста в селі неподалік Кривого Рогу. І сьогодні будемо частувати. Цілі сутки він у нас маринувався в спеціальному маринаді. На жаль, шеф-кухарі нашої школи не розкривають секрет. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.